В Україні оголосили високий рівень лавинної небезпеки. Снігопади не припиняються у Карпатах, а температурні показники не фіксують морозів. В Укргідрометцентрі попереджають через снігопади на вершинах Карпат у Івано-Франківській та частині Закарпатської та Чернівецької областей можливі лавинні сходження. Через небезпеку на високогір'ях оголосили третій рівень небезпеки. Тож фахівці просять людей утриматись від походів гори.